Притча про людину і цвяхи. Уяви собі, що кожне твоє слово – це молоток, а кожна образа чи грубість – цвях, забитий у дерев'яну дошку. Сказав різко, вдарив словом, і цвях вже всередині. Ти можеш вибачитися, можеш витягти цей цвях, але хіба дерево стане таким, як було раніше? Чи зникне слід від удару? Так само і в житті. Слова, які ми кидаємо в інших, залишають відбитки, навіть якщо ми потім шкодуємо. У невеликому селі жив хлопець на ім'я Остап. Він був добрим у душі, але мав одну велику ваду – не вмів стримувати свій язик. Його слова були швидші за думки, а гнів палав у серці так сильно, що іноді він не розумів, як може ранити тих, кого любить. Якось він посварився з найкращим другом через дрібницю. Образливі слова злетіли з вуст, як стріли, і поранили серце товариша. Той мовчки відійшов, а Остап залишився сам із почуттям гіркоти. Він розумів, що сказав зайве, але слова вже не можна було повернути. З важким серцем хлопець пішов до мудрого старця, який жив на околиці села. Старець був відомий своєю добротою і вмінням знаходити відповіді на найскладніші питання. «Учителю», – почав Остап, – «я завжди шкодую після того, як говорю різко. Я ображаю людей, яких люблю, а потім прошу вибачення, але все одно почуваюся винним. Що мені робити?» Старець задумливо подивився на нього і дав йому невеликий мішечок із цвяхами та молоток. «Іди до свого двору», – мовив він, – «і щоразу, коли скаєш щось образливе, забивай один цвях у паркан». Хлопець здивувався, але зробив так, як йому сказали. Першого дня паркан заряснів десятками цвяхів. Кожен його спалах гніву, кожне грубе слово – і знову цвях. Минуло кілька днів, і паркан виглядав страшно, темний від металу, весь у дірках. Остап із жахом зрозумів, скільки разів він ображав людей, навіть не замислюючись. Йому стало соромно. І тоді він вирішив змінитися. Він почав стримувати себе, глибше вдихати, коли хотів накричати, думати перед тим, як відповісти. І з кожним днем цвяхів у паркані ставало все менше. Зрештою, настав день, коли він не забив жодного цвяха. Радісний, він повернувся до старця. «Учителю», – сказав хлопець, – «я навчився стримувати слова. Тепер я більше не забиваю цвяхів». Старець кивнув і відповів: «Це добре, але робота ще не закінчена. Тепер, коли ти скажеш щось добре, допоможеш комусь чи попросиш вибачення щиро, витягай один цвях». Хлопець повернувся додому і почав виконувати завдання. Він просив вибачення у тих, кого образив, робив добрі справи, намагався лікувати своїми словами душі інших. І день за днем він витягав цвяхи. Пройшли тижні, і паркан знову був чистим від металу. З гордістю Остап показав його старцю. «Бачиш, учителю, тепер жодного цвяха». Старець підійшов ближче, провів пальцями по дереву і тихо промовив: «Так, цвяхів немає, але подивися уважніше, що ти бачиш». Хлопець нахилився і завмер. Паркан був увесь у дірках, тріщинах і слідах від цвяхів. «От бачиш», – сказав старець, – «ти можеш витягти цвяхи, але ніколи не забереш слідів від них. Так само і твої слова. Ти можеш вибачитися, і люди пробачать тебе, але в їхніх серцях залишиться слід твоєї грубості». Хлопець заплакав. Він зрозумів, що кожне різке слово – це шрам, який він залишає на чужій душі. Відтоді Остап став іншим. Він навчався стриманості, обирав слова з обережністю, бо знав, язик може або поранити, або зцілити. Його слова стали лагідними, теплими і добрими. Люди знову довірилися йому, бо бачили щирі зміни. Мораль. Наші слова
це найсильніша зброя і водночас найбільший дар. Ними можна підняти людину з колін або ж назавжди залишити на її серці рану. Образа, навіть забута, залишає слід, як цвях у дереві. Тому перш ніж говорити, подумай, чи хочеш ти залишити після себе шкрам, чи може теплий слід добра. Притча про сонце і вітер. Одного разу на небі зустрілися сонце і вітер. Вони були старими знайомими, але завжди сперечалися про одне й те саме – про силу. «Подивися на мене», – гордо говорив вітер. «Я можу повалити дерева, розхитати кораблі в морі, розірвати вітрила, підняти полеві бурі, що лякають цілі міста. Моя сила така, що переді мною тремтить усе живе. Хіба ж ти сильніший за мене?» Сонце лагідно усміхалося у відповідь. Його світло м'яко огортало землю, і здавалось, що воно не має жодного наміру сперечатися. «Мій друже, сила буває різною», – тихо відповіло сонце. «Ти можеш лякати, руйнувати, штовхати і ламати, але справжня сила – це та, що не примушує, а зігріває». Вітер розсміявся. «Тепло і лагідність – це не сила, це слабкість. Хочеш довести? Давай змагання. Бачиш он там унизу мандрівника в довгому плащі? Давай перевіримо, хто з нас змусить його швидше зняти цей плащ». Сонце спокійно кивнуло. Першим узявся до справи вітер. Він зібрав усю свою силу, завив, загув, розігнав хмари і почав штовхати мандрівника з усіх боків. Повітря стало холодним і пронизливим. Людина закуталася в плащ ще міцніше, тримаючи його на грудях, аби той не злетів. Чим сильніше дув вітер, тим туліше чоловік стискав свій одяг, тремтячи від холоду. «Ну чому він не знімає плаща?» – злився вітер, витрачаючи всі сили. Але що більше він старався, то міцніше мандрівник тримався за свій захист. Коли вітер втомився і стих, сонце лагідно піднялося вище. Його теплі промені почали торкатися землі, обіймаючи її золотим світлом. Повітря наповнилося приємним теплом, і навколо розлилася тиха радість. Мандрівник спочатку розстібнув плащ, бо стало занадто гаряче, потім повільно скинув його з плечей і повісив на руку, усміхаючись небу. Сонце мовило до вітру: «Бачиш, друже, те, чого ти не зміг добитися силою, я зробив лагідністю. Справжня сила не в тому, щоб змусити, а в тому, щоб створити умови, в яких людина сама зробить свій вибір». Вітер засоромився. Він нарешті зрозумів, що його гордість була марною. Так, він умів лякати, примушувати і руйнувати, але справжньої поваги і любові він не здобував ніколи. Сонце ж не потребувало доказів. Його сила була тиха, але відчутна кожному – в усмішках дітей, співі птахів, у зелених полях і квітах, що тягнулися до світла. Минали дні, і вітер почав учитися у сонця. Він більше не пишався своєю жорстокістю, а намагався бути м'яким і свіжим подихом, який дарує прохолоду в спеку. Бо навіть він зрозумів, сила доброти перемагає там, де сила примусу лише програє. Мораль. Справжня сила не в тому, щоб зламати чи змусити. Справжня сила у доброті, яка зігріває серце і відкриває людину назустріч. Вітер може зірвати плащ силою, але сонце зніме його теплом. І в житті так само. Доброта досягає того, чого ніколи не досягне грубість. Притча про старця
і учня. У гірському селищі серед тиші та співу птахів жив старець. Він був відомий своєю мудрістю, адже прожив довге життя і бачив багато стежок, по яких ходили люди. До нього приходили за порадою, щоб знайти спокій, навчитися розуміти себе чи зрозуміти сенс життя. Одного дня до старця прийшов молодий юнак. Його очі палали, але всередині відчувалася тривога. Він сів біля ніг мудреця і сказав: «Учителю, я шукаю сенсу свого життя. Я відчуваю порожнечу, навіть коли поруч друзі, навіть коли навколо радість. У мене є мрії, є сили, але я не знаю, куди йти. Скажи мені, що є сенсом життя?» Старець подивився на нього уважно, а потім підвівся і запросив юнака йти за ним. Вони йшли вузькою гірською стежкою, що вела до вершини. Довгий час мовчали. Лише вітер розносив запах трави, а каміння рипіло під ногами. Коли вони піднялися на пагорб, старець вказав на річку внизу. Вона текла, переливаючись сонячним світлом. «Дивися», – сказав він, – «що ти бачиш?» «Воду, що тече», – відповів юнак. «Лише воду?» – перепитав старець. «Ну ще відблиски сонця, каміння на дні, і все». Старець усміхнувся і мовив: «Ти дивишся очима, але не серцем. Річка – це не просто вода. Вона народжується з маленького джерела, стає потужнішою, зустрічає перешкоди, каміння намагається її зупинити, але вона оминає його і продовжує свій шлях. Так само і життя. Воно шукає дорогу вперед. І сенс не в тому, щоб уникнути каміння, а в тому, щоб навчитися текти далі, не зупиняючись». Юнак задумався, але знову запитав: «А де ж тоді істинна відповідь? Я чую твої слова, але в серці все ще порожньо». Старець підняв камінець і кинув його у воду. Хвилі розійшлися колами. «Бачиш, – сказав він, – від одного камінця народилися хвилі. Так і кожна твоя думка, кожне слово, кожна дія торкаються чужих сердець. Сенс життя – не чекати, що хтось дасть тобі готову відповідь. Він у тому, щоб жити так, аби твої хвилі приносили добро іншим». Вони ще довго сиділи біля річки. Сонце сідало за обрій, і небо наливалося золотом. Тоді юнак тихо промовив: «Я зрозумів, учителю. Я шукав відповідь у твоїх словах, але вона завжди була поруч. Річка говорить голосніше за тисячі книжок». Старець поклав руку йому на плече і далив: «Ти навчився слухати серцем. Запам'ятай, сенс життя завжди поруч у найпростіших речах. У посмішці матері, у краплі дощу, у слові підтримки, яке ти скажеш іншому. Але побачити це зможе лише той, хто перестане бігати і почне слухати». Юнак схилив голову і відчув, що вперше за довгий час його серце наповнилося тишею і теплом. Мораль. Сенс життя не в далеких відповідях і не в великих книжках. Він поруч, у річці, що тече, у сонці, що сходить, у словах і вчинках, які ми даруємо іншим. Відповідь завжди поряд, та знайти її може лише той, хто навчиться бачити серцем. Притча про камінь і ріку. У далекій долині, серед гір і зелених лісів, жила ріка. Вона текла вільно і легко, оминаючи дерева, кущі, береги. Її спів лунав у кожному куточку долини.
І люди любили слухати цей ніжний шум, який приносив спокій і нагадував про життя. Посеред її русла лежав величезний камінь. Він був старим, холодним і гордим. Його обрис нагадував велетня, що стоїть на варті. Ріка обтікала його, розділялася на два потоки і зливалася знову, але камінь залишався непохитним. «Ти дарма стараєшся», – глузливо говорив камінь. «Скільки ти не біжи, скільки не співай своїх пісень, я залишуся тут назавжди. Ти легка, м'яка, непостійна. Я ж твердий, сильний і незламний». Ріка тихо сміялася у відповідь, дзюркочучи між травами. «Час покаже, хто з нас сильніший». Минали роки. Ріка текла день і ніч, не зупиняючись. Вона торкалася каменя лагідними хвилями, іноді обіймала його водоспадом, іноді лише тихо шепотіла краплями дощу. Камінь усе ще стояв гордо, але поступово на його поверхні з'являлися маленькі тріщини. «Ти мене не здолаєш», – бурмотів він. «Я сильніший за тебе. Я не хочу тебе зламати. Я просто йду своїм шляхом». Минуло ще багато часу. Одного дня камінь відчув, що його форма вже не та. Краї, які були гострими і неприступними, стали гладкими, заокругленими. Там, де колись він був колючим, тепер його поверхня виблискувала на сонці, немов опільована рукою майстра. «Як це сталося?» – здивувався камінь. «Я ж такий твердий і сильний!» Ріка відповіла спокійно. «Ти сильний, але я терпляча. Ти непорушний, але я безперервна. Те, що не зробить сила, зробить м'якість. Те, чого не візьме удар, візьме крапля, що день у день торкається серця». Камінь замовк. Він зрозумів, справжня сила не завжди в жорсткості. Іноді вона в постійності, в м'якості, яка здатна торкнутися найтвердішого. З того часу камінь перестав насміхатися з ріки. Він прийняв свою нову форму – гладку, красиву, гармонійну. Люди, що приходили до річки, любили сідати на нього, слухати шум води і відчувати спокій. Камінь став не перешкодою, а частиною прекрасного пейзажу. Мораль. М'яке перемагає тверде. Те, що здається слабкістю, іноді виявляється найбільшою силою. Камінь може бути сильним і холодним, але саме вода, м'яка і терпляча, здатна змінити його обличчя. В житті так само. Не завжди гнів і жорсткість здатні досягти мети. Часто саме терпіння, лагідність і доброта змінюють серця і долі. Притча про склянку води. Одного вечора у старій школі зібралися учні, щоб послухати мудреця, який подорожував країною. Він був сивим, із добрими очима і говорив просто, але так, що кожне його слово проникало в душу. Учні сіли півколом, чекаючи на настанову. Мудрець вийшов уперед, узяв у руки звичайну склянку з водою, підняв її так, щоб усі бачили. «Як ви думаєте, – запитав він, – скільки важить ця склянка?» «100 грамів!» – вигукнув один. «200!» – відповів інший. «Ні, щонайменше півкілограма!» – заперечив третій. Мудрець усміхнувся і сказав: «Ви всі маєте рацію, але не зовсім. Бо вага склянки не залежить від того, скільки в ній грамів. Головне, як довго я її тримаю. Якщо я потримаю її хвилину, це легко. Якщо триматиму годину, рука почне боліти. А якщо триматиму день і не відпущу, рука зведе, біль стане нестерпним,
і врешті я впаду від виснаження. Учні переглянулися, не зовсім розуміючи, до чого він веде. Мудрець поставив склянку на стіл і продовжив. Так само і в житті з нашими турботами і проблемами. Якщо ви думаєте про них трохи, це нормально. Якщо носите їх у собі день і ніч, вони стають тяжкішими з кожною хвилиною. І зрештою вони паралізують вашу душу так, як ця склянка може паралізувати мою руку. В залі настала тиша. «Запам'ятайте», – сказав мудрець лагідно, – «турботи треба відкладати, як цю склянку. Ввечері, перед тим, як заснути, поставте їх у бік. Вранці ви зможете підняти їх знову, якщо буде потрібно. Але не тримайте їх постійно, інакше вони зламають вас». Один юнак підняв руку і запитав: «Учителю, але як же не думати про проблеми, коли вони в мені? Як не тримати цю склянку, якщо вона моя?» Мудрець подивився йому просто у вічі. Проблеми – це частина життя, але вони не є самим життям. Вода в склянці може втамувати спрагу, але якщо тримати її занадто довго, вона стає тягарем. Так і з твоїми думками. Бери їх тоді, коли треба діяти, і відкладай, коли треба відпочити. Бо відпочила душа сильніша за стомлену. Юнак замислився і відчув, що в серці стало легше. Він зрозумів, справа не в тому, щоб не мати турбот, а в тому, щоб навчитися їх відпускати вчасно. Мудрець завершив урок словами: «У світі завжди буде безліч склянок води. Деякі ви підніматимете лише на мить, деякі доведеться тримати довше. Але пам'ятайте, жодна склянка не варта того, щоб ви пожертвували своїм життям, здоров'ям чи спокоєм. Найбільша мудрість – знати, коли поставити її на стіл». Мораль історії. Турботи самі по собі не руйнують нас. Руйнує наше небажання відпустити їх. Склянка води легка, але якщо тримати її занадто довго, вона стає тягарем. Так і з проблемами. Відкладай їх, коли треба відпочити. І тоді твоє життя стане легшим і мудрішим. Чи пам'ятаєш ти, як мама ночами не спала біля твого ліжка, коли ти хворів? А як батько носив тебе на руках, коли твої ніжки були ще слабкі? А тепер скажи чесно, ти все ще так само турбуєшся про них? Ця історія відкриє правду про любов батьків і про те, чому ми не маємо права забувати тих, хто дав нам життя. Повчальна історія. У маленькому містечку жила сім'я – батько, мати і син. Батьки були простими людьми, небагатими, невідомими, але щирими та добрими. Їхнє життя не було легким. Важка праця в полі, нескінченні турботи, іноді брак грошей. Але одне вони мали завжди – безмежну любов до свого єдиного сина. Коли хлопчик був маленьким, мати прокидалася по кілька разів за ніч, щоб укрити його теплою ковдрою. Вона сиділа біля його ліжка, коли він хворів, клала прохолодні компреси на гарячий лобик, шепотіла молитви, щоб Бог дав йому здоров'я. Батько, повертаючись із важкої роботи, завжди знаходив у собі сили посадити сина собі на плечі і нести його до річки, щоб показати захід сонця. Дитинство було сповнене турботи. Коли хлопчик впав і розбив коліно, мати ніжно поцілувала його рану і сказала: «Біль пройде, синочку, а ти будеш сильніший». Коли він вперше програв у шкільній грі, батько поклав йому руку на плече і промовив: «Поразка – це теж урок. Не бійся її». Минали роки.
Хлопчик підростав, і батьки вкладали в нього все, що мали. Вони економили на собі, щоб купити йому книжки, одяг і все необхідне для школи. Батько працював удень і ночі, щоб оплатити навчання. Мати шила сорочки і продавала їх на базарі. Вони не дозволяли собі навіть мріяти про розкіш, бо вся їхня мрія була в одній людині – у синові. Хлопчик виріс, він поїхав до великого міста навчатися в університет. Спочатку він телефонував часто, розповідав, як справи, ділився новинами. Батьки раділи кожному дзвінку, чекали його голосу, як свято. Але з часом дзвінків ставало все менше. Навчання, нові друзі, робота, інші клопоти. Син рідше згадував про те, що вдома сидять двоє людей, які кожного дня моляться за нього. Минали роки. Син отримав гарну роботу, почав заробляти гроші. Він купив собі машину, знімав квартиру, подорожував. Батьки ж тим часом старіли. Їхні руки, які колись піднімали його на руки, стали тремтячими. Очі, які з ніжністю дивилися на нього, затьмарилися втомою. Спини, які колись були міцними, зігнулися від років і праці. Вони чекали його, чекали на дзвінки, чекали на візити. Іноді він приїжджав, але поспіхом, на кілька годин, іноді на день. Він привозив подарунки і казав: «Мамо, тату, у мене мало часу, але я вас люблю». Вони сміхалися йому, раділи, але в серці відчували щось інше – біль і самотність. Минув ще час. Одного дня син отримав звістку – батько тяжко захворів. Він приїхав додому і побачив людину, яка колись була сильною опорою, але тепер лежала слабка і безсильна. Тоді він згадав усе. Як батько носив його на плечах, як учив його стояти після падінь, як працював ночами, аби йому вистачало на навчання. І вперше в житті син відчув шором. За те, що забував, відкладав, не знаходив часу для тих, хто ніколи не відкладав його. Мати тихо сказала йому: «Сину, ми не потребуємо багато. Ми просто хотіли бачити тебе. Для нас головне не гроші, не подарунки, а ти, твій голос, твоя присутність. Ми любили тебе, коли ти був малим і слабким. А тепер ми слабкі, і нам теж потрібна твоя любов». Ті слова стали для сина наче удар блискавки. Він зрозумів, усе, що він робив, його успіхи, його кар'єра – це ніщо порівняно з тим боргом любові, який він має перед своїми батьками. Відтоді він став частіше приїжджати додому. Він саджав мати на лавочку під садом, щоб вона дивилася на яблука, які вони колись разом садили. Він читав батькові газету вголос, бо його очі вже не могли добре бачити. Він навчився не просто бути сином на відстані, а бути опорою, так, як колись батьки були опорою йому. І хоча час повернути назад не можна, він зрозумів одне – любов до батьків – це не обов'язок, це святе. Мораль історії. Друзі, ця історія вчить нас головного. Батьки віддають нам усе своє життя, коли ми маленькі, але часто ми забуваємо про них, коли виростаємо. Вони не потребують від нас багатства, подарунків чи розкоші. Їм потрібно лише одне – наша увага, наша присутність, наше тепле слово. Не відкладайте дзвінок мамі чи візит до тата на потім, бо настане день, коли потім уже може не настати. Пам'ятайте, для світу ви можете бути лише людиною, але для своїх батьків ви цілий світ.